другій половині цього поєдинку. Одним словом, залишайтеся з нами. Разом ми сила, разом ми мужність і безмежна гордість бути українцями. З вірою в серці це буде наша спільна перемога, перемога вільної нації. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Лише ті, хто не бояться пітьми, можуть її освітити. І можуть світитись. Від створення світу і до сьогодні завжди нести світло могли лише ті, хто не боїться пітьми. В хокейній лізі чемпіонів усе дуже серйозно. Далі крокуватиме тільки переможець. Європейську славу завоює лише найкраща команда. Сезон у розпалі. Застуда та грип можуть сповільнювати темп життя. І все стає важчим. Nurofen Cold & Flu містить два компоненти, які знижують температуру, усувають біль, закладеність носа, щоб ви знову раділи життю. Nurofen. Беремо біль та жар на себе. Час обирати українське. Приєднуйтесь до LifeSell з послугою повного перенесення коду з номером. Дізнайтесь більше про мобільну свободу на mnplifesell.ua. LifeSell. Більшість переносить номер до нас. Ану швидко пити памп. Памп для дітей містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинк. Памп для дітей – щоденна підтримка імунітету з 3 років. А зараз вже Black Friday в Комфі. Ще ні. А зараз? Ні, Black Friday в Комфі наступного тижня. А зараз? Ні. Неофлором – пробіотик від діареї. Бо, по-перше, нейтралізує шкідливі бактерії. По-друге, відновлює баланс корисних лакто- і біфідобактерій. Неофлором – досконала формула від діареї. Ти піклуєшся про тих, кого любиш. Ти дбаєш про тих, хто поряд. І хто не поряд. Ти допомагаєш тим, кому потрібна підтримка. А Єва піклується про тебе та дарує тобі кращі знижки в ці дні. Ці дні незмінно в Єва та на Єва.UA. Кращі знижки року. Зараз так багато причин для головного болю. Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай. І голова не болить. Фармадол. Таблетки від головного болю. Коханий, ти хоч поснідав? Ого, замовив? Та ні, сам приготував. Аквамарин. Харчова безпека країни. Від кашлю не сховатись. Приборку його. Прийми Лазолван. Лазолван. Потрійна дія проти кашлю. А чи можуть цифри зробити нас вільнішими? Перенести дату дня народження? Не вийде. Скинути зайві кілограми за 2 тренування? Не пройде. Перенести номер до іншого оператора? Разом із кодом. Цей номер точно пройде. Подайте заявку на mnplifesell.ua та перенесіть код з номером. Ще й з вигодою. Більшість переносить номер до LifeSell. LifeSell. Вільно мобільно. Якщо дире у горлі, при подразненні та болі, Фіорда – сучасні смачні та м'які пастилки. Сприяє створенню захисної плівки, відновлює слизову, обволікає та зволожує твоє горло. Фіорда огортає, горло захищає. Спрей з 1 року. Футбольні новини, аналітика та інтерв'ю. Ми пояснимо усі процеси та тенденції в найпопулярнішому виді спорту. Оперативно та максимально доступно. Футбол рев'ю. Ціна тижня у Сільпо.
Торт «Спартак» зі знижкою 21%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше донатити. Деталі акції на shop.ua. Лише ті, хто не бояться пітьми, можуть її освітити. І можуть світитись. Від створення світу і до сьогодні завжди нести світло могли лише ті, хто не боїться пітьми. Ціна тижня у Сільпо. Хумус «Хангрі Папа» класичний. 250 грамів зі знижкою 14%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше донатити. На тижня у Сільпо. Печінка «Тріски» премія зі знижкою 37%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше донатити. Деталі акції на shop.ua. Ціна тижня у Сільпо. Сир премія «Українські традиції» зі знижкою 25%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше донатити. Деталі акції на shop.ua. Їхніх поєдинків чекають. Їхнім життям цікавляться. За них вболівають. Бо вони найкращі. Топ-зірки боксерського світу і все, що пов'язане з ними. В ексклюзивній програмі «Світовий бокс». Економія до 50% на всі тонуючі засоби та декоративну косметику для губ. Незмінно Єва. Мамо, як ви там? У вас все гаразд? Добре все. Ми тут для твого горла дієвий засіб знайшли. Тантум Верде. Спрей та лядяники Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі. Я на обід. Стільки хворих, захопиш і Дісізет в аптеці. Дісізет? Як це запам'ятати? Просто. Ді, дія. Сі, сила. І зебра. Мені потрібен дія, сила. Дісізет. Тому що вітамін Д3, С та цинк. Це просто Дісізет. Комплекс для підтримки імунної системи у вірусний сезон. Дія, сила, зебра. За 99 гривень. Дісізет. Економне рішення у вірусний сезон. Першить у горлі, сів голос, розпочинається кашель. Двохфазні льодяники «Бронхалик» володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. «Бронхалик» – від кашлю льодяник. Свобода завжди була нашою найвищою цінністю. Свобода обирати, кого любити, як жити, кому вірити і кого підтримувати. Свобода відмовитись від токсичних товарів та послуг. Свобода обирати українське. Приєднуйтесь до LifeSell з послугою повного перенесення коду з номером. Дізнайтесь більше про мобільну свободу на mnplifesell.ua. LifeSell. Вільно мобільно. Діз забитий. Що робити? Евказолін. Щоб так сильно не страждати, евказолін потрібно мати. Коли вам нежить заважає, евказолін допомагає. В цій програмі ви почуєте та побачите усе найцікавіше про всі дисципліни бойових видів спорту. Новини, прев'ю та огляди поєдинків. Це тотальне задоволення для усіх, хто любить жорсткий спорт. Total Combat.
XSport.ua – це твій мультиспортивний портал. Новини та цікаві історії. Прямі трансляції та яскраві моменти українських і міжнародних змагань. Ух ти! Три слова! Гол! Шайба у воротах! Канада – чемпіон світу! Увесь спорт цілодобово у будь-якій точці планети. Це просто супер! Заходь на XSport.ua. Разом ми сила, разом ми мужність і безмежна гордість бути українцями. З вірою в серці це буде наша спільна перемога. Перемога вільної нації. Народжені в Україні, заряджені перемагати.